Правоохоронці знищують зброю. На переплавку до Мартинівської печі потрапили мисливські рушниці, пістолети, а також ножі та кастети. Усе це вилучена, знайдена або добровільно здана зброя чи речові докази. З матеріалів, що отримують після такої утилізації, виготовляють різноманітну продукцію. Деталі для обладнання цегельних, цементних чи машинобудівних заводів. До печі потрапило 176 одиниць мисливської гладкоствольної зброї, 950 одиниць газових револьверів та пістолетів, 145 одиниць травматичної зброї, а також саморобна зброя, холодна зброя, тобто ножі, кастети та інше. У такий спосіб зброя проходить своє перевтілення, та у подальшому з неї можна буде виготовити будь-що.